дивишся у ноти і розумієш, що мені не подобається, як звучить цей акорд чи ця нота зараз. Я б хотів щось видозмінити, але чи я можу це собі дозволити? Як ніхто не бачить, то можу. Років назад ми зустрілися з Катєю, і тепер ми разом із музикою, із Катєю, і з двома красавцями, двома хлопцями-красавцями зараз тут у Цюріху, у Швейцарії. В Києві так ми грали дуже різну музику. Це була і електронна музика, і джаз, і поп, і клубна якась музика. І дати чомусь перевагу зараз навіть я не можу. Імпровізація – це якраз та сама свобода, яка дозволяє тобі спілкуватися і виражати себе саме так, як ти це відчуваєш всередині. Є така штука, як коли ти граєш для себе і коли ти виконуєш якісь завдання. А в малому віці, коли починаєш вчитися, це навчання, це завдання і дуже багато всього, що ти не хочеш робити. Ти граєш по нотах і коли ти робиш те, що, мабуть, не відповідає твоїм відчуттям, у цей час, в цей самий час. Але потім, коли ти виходиш на сцену і граєш справжню музику, то ти граєш те, що відбувається саме зараз, і що ти відчуваєш зараз, і це імпровізація. Да, і перш за все, це має бути відповідно внутрішньому стану і відповідно тому, що відбувається взагалі в нашому житті, в житті суспільства, да, мабуть, тому що тоді це буде чесно. Останні півтора року так, ми всі живемо в такому режимі, що ми не знаємо, що буде далі. І музика – це теж дуже добре віддзеркалює. І не вистачає, дому не вистачає. Тут дуже гарно, тут дуже круті люди, тут дуже добрі і класні люди. Але є такі моменти, які просто ти ніколи не вирвеш серце, так? Ти не можеш привезти сюди те, що залишилося вдома.